Добрий ранок. Добре утро. Я сьогодні, Костик на мене сварився, да? Ти время бачила? Яка в смислі, 7 часов, зайче. Що 7 часов, каже, яка проспала. Таке буває. Так, любі наші, ну що? Я подарю вам настроєння на весь день. Ви чули мене, зайчик нам? Ти п'єш гаряче? Так. І Наташа п'є, і Леся п'ють аж кипяток. А я, знаєте, зараз отаку буду мотиляти цією паличкою, щоб воно остріло. Та любі наші друзі, хочу вам побажати з утра найпрекраснішого настроєння. Щоб там не було, як би там не було, тьфу, плюнули і пішли. Ви мене поняли? Бо тому що від вашого настроєння завість весь день. От учора, да, до полтішата, чуєте, щось така якась була, знаєте, якийсь такий був дискомфорт. У мене весь день був дискомфорт. От я щось Костіку тобі розкажу. Так на душі якось, знаєте, ну отаке, да, було? Та вчора вже утром казала. Приходжу додому, знімаю. Що я робила? Щось знімала. Що я робила вчора? Я чую, знаєте, воздушна тривога. Я виходжу на терасу і розумію, що зараз щось буде. Воно як гупнуло, опустилося все. Ну я вам хочу сказати, що все буде добре. По-другому не буде ніяк. Наші мислі матеріальні. І ви знаєте, крок до перемоги на столі. Танцюємо, медведі і циган. Навіть якщо мене потім виженуть з базара, я буду танцювати за привозом. А все одно буду, да, зайчик? Мира, добра і позитива. А ми вас... А ми вас цілуємо, любимо, дякую. Так. Чашку кофею. Я остину. А знаєте, чи я вона, щоб не була гаряча? Тому що я один раз попекла губи і рот, язик на пух, губи з пуху, говорити не могла. Мені це не треба. З тих пір гаряче не п'ю. Так, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі, в прекрасному городі Герої Одеси. Любимо її. На привозі можна купити все і побачити всіх, особливо світлючку з Костиком. Да, зайчик? Да. Іди до мене, мала Петуська. Так, значить що? Робимо обзор іншого варчика. Добрий ранок. Значить, дивіться. Все знаходиться. Це оця водичка, що я п'ю, що з алоє віра я взяла. Я розводю її таку. Значить, дивіться, весь товарчик знаходиться в нас в холодильнику. Копчений рулетик, це весь, що є, сьогодні будемо получати. Ціна його 1400 гривень за кілограм. Кальмарчик у нас є 1600 гривень за кілограм. Отакий дуже вкусний рулетик, його розпробували тунец і форелічка з томатами. Теж дуже вкусний, він йде вялений. Ціна його 1600 гривень за кілограм. Подожди, Костю, легким, закашлялася, легким движенням. Я красиву свою попу посадила на диван. Ножку на ножку, так вода. І хочу вам сказати, дивіться, оці котлетки 1000 гривень за кілограм, дівчатки, мальчики, вони обалденно класні. Я їх заказувала, значить так, для проби дали мені щось там 7 штук, потім я заказала 100 штук, 100, осталось 2, 4, 6, 8, 9 штучок. Виключай, Костя такого робить. Тако мені робить, тако, закрий ротика, ура, я говорю, він у мене закривається. Так, отакі котлетки, виходить, осталось трошки, дивіться. Тортика, Костик, іди сюди, думаю, тільки не мене показує, а показує тортик. Дивіться, отакого тортика, це все, що осталось. Ціна його 1600 гривень за кілограм, він іде вялений. Ескалара в нас тут є 900 гривень за кілограм. Весь товарчик знаходиться в холодильничку, це немаловажно. Не забувайте, що вчора ми почали масліні олівки, вони обалденно класні. Вчора нам, Костик, відходь від мене, що з тобою? Що таке, Костик? Я аж злякалася, ти на мене. А як ти такого ходиш? Ну, щоб тобі тип. А, цвіти показав? Да. Я подарю вам всі цвіти від душі, любимої. Значить так, товарчик показала, дивіться, вчора дали 5 ящичків малосої цієї форелічки, сьогодні буде 25, ну хоча б, щоб на сьогодні була рибулька. Сьогодні рибулька є, ціна її не міняла, 700 гривень за кілограм, зараз я вам все покажу. Карибочка моя, світулечки, сама вкусненька вона. Дорогулічка, ви знаєте, як ви любите свій товар, так він буде любити вас. Я свій товар дуже люблю. Він у мене дійсно, слава Богу, продається. Знаєте чому? Тому що він у мене завжди свіжий, завжди вкусний і завжди з любов'ю. Ні, ну я буваю, знаєте, я буваю така, приходжу як пантера на роботу. Ну всю життя буває, слухайте, не всі ми ангели, правильно? Буває, приходжу буркаю. Ну побуркала півчаса, потім закрила того рота, та й вже нормально. Утром не стою ноги встала, або щось утром сказав мені Сашунька. Та й ви поняли, скандал мировий був у мене. Да, і таке буває. Ну, звичайно, я стараюся на роботі бути з настроєнням, тому що нема настроєння, люди входять в сторону, думають, якась вона щось ненормальна, що з нею случилось. А в принципі, буває таке, що коли підходять, і, допустим, там багато в мене є такого, що діти за кордоном, а батьки тут. І от я, допустим, переписку веду з людьми, і хтось приходить, Світуль, а ви на нас не дивитесь, дівчатки, ви не обіжайтесь на мене. От я завжди вам говорила.
ну, я ніби це трошки жива людина, знаєте, і можу щось друге робити, я не можу. Як мій кат, ти не улибаєшся, дівулечки мої, ну я ж не можу все время улибатися, ви подумайте, що я з ума зійшла. Нема времени вже? Та виключай тоді вже. Виключай і сразу включи. Ви просто подумайте, що коли я часто буду улибатися, ви подумайте, що я приболіла. Да, ну а що ні, улибайся плохо, одна дівчинка пише, ваш сміх роздражає мене. Одні пишуть, ваш сміх роздражає, другі не улибаються. Я не знаю, що мені, чи мені улибатися, чи мені не улибатися, чи мені взагалі сісти і мовчати. Ні, ну це так грубо говоря, береш сісти і мовчати. Так що, любі мої друзі, взагалі все добре, ви знаєте, все добре. Я завжди говорила і буду говорити. Дуже багато людей таких обозлених, знаєте, ну, у нас життя дуже тяжела. І в житті треба все прощати, тому що це дуже важливо в цьому житті. Нельзя злитися, тому що, дивіться, вчора, я ж вам кажу, прийшла додому, покормила собачок. Нічого я не варила, просто нічого не варила. Заказала піцу, да. У мене як не піцу, то яйця. І от вийшла на терасу, я щось вийшла на терасу, воно як бухнуло, і ти не розумієш, що буде потім, через секунду. Завжди говорила, я говорю, буду живіть сьогодні, зараз і цю секунду. Наша життя прекрасна, тому що якщо ви щось задумали зробити, ви захотіли десь поїхати, сіли і поїхали. Ви захотіли щось собі купити, повірте, взяли і купили, тому що потім можна про це пошкодувати. Землячки, добрий день. Да? Ну добрий день, як тебе звати? Ти до мене має бути. Як вас звати? А ну козотки мої. Мене Ван. Да. Мене Маша. А тебе Маша, а мене Света. А то ваша мама Оксана, да? Колбаска. Да, ми дуже хотіли сірка. Ти ж держи, мої діти. Так, зараз Света зробить рибку, мама вам візьме. Добре, намотає, добре? Рибку любите? Так. Красуні, ви що приїхали на море? Та ти ж, ви обидві на папу похожі. Хто на маму похожий? Ніхто. Напевно на папу, так? Ти красуня, мама так папу любить, що... Ну, так? Моя красуня. Ну, ви молодці, що ви пішли до мене, моя боїня. Іди. Так, дівчатки, дітки, обалдену класні. Це ж наша Оксанка, а те, що привозить колбаси. Самі вкусні колбаси. Оптим центр. А є оптим? Діти, приїхала? Чи там подивимося? Зараз йдемо до Оксани, пості кушає роботу, йдемо. Цілую люблю. Так. 1,5 вважаємо на 6, це буде 9. Так, мої хороші, утро у нас почалося неплохо. Заказики неплохі, я вас обнімаю. Ви в мене знаходитеся на поводі в молочній корпусі. Ваша світлька вас всіх обнімає, цілує. Всі закази тільки на вайбер, зараз жарко, закази. Візьміть, будь ласка, її так, щоб не промялась вона. Кость, всі закази тільки на вайбер, але зараз стало жарко, закази не передаємо. Зараз дуже чуть похолодає, передам, тому що ви не обіжалися. Ну, замовлення тільки на вайбер. Ви чули мене? 098-493-0776. І це все пойде до вас. Саме головне, зараз жара, дівчатки, не обіжайтеся. А ми торгуємо. Ні, починчик у нас був, але так у нас завжди.